Всім доброго здоров'ячка, будьте добрі, напишіть ми, будьте добрі у чат, ось це добре чуєте, та й це добре не видите, бо я таке роблю перший раз, та бігу, знаєте, все добре зробив, це ні. Я тут теж мушу поникати, ось це воно фунгує. Доброго здоров'ячка, профі Джіман. Тебе теж Ачей Михайль звати, так? Добре, тямлю? О, Господи. Здраво! Агойте! Слышимость і відомість отлично. Нота, супер, супер, супокійно. Чути та й видко. Добре, добре. Ну, значить, контакт маємо, і все маємо налажено, супер. Добре, низько хотів їм учинити такий, знаєте, таку пробну живу трансляцію, ось, обимся сознамив із свою аудиторію, обисмися маленько знали, може вам буде дашто інтересно, може будетеся хотіти подашто зазвідати, та я б вам радий, ну, заприказувати маленько. Плюс і тому було інтересно маленько понаравляти з цим у ютубові такі дебрі, треба було позалізати, або знайти то все. Здоров'ячко! Там привіт від Софійки. Ага, якщо тут можна буде зберегти трансляцію, було б класно. Айно, воно буде уложено, воно безвільно обстанеться, у мене на каналові буде записано. Айно. Доброго здоров'я від інстаграм-аккаунта Подкарпатська Русь. Ей, здоров'ячко. Я вас слідую на інстаграмові теж, ну. А теж за сей аккаунт Подкарпатська Русь теж ми пару людей писало, що о, та ти встигаєш ще й на інстаграм вітати картинки. Бо то безвільно не я. Я б тільки не встигав наємно. Бо ми ще окремий інстаграм-аккаунт вів. І так мав 2, та й того видав повного. Добрий день, про що буде слідуюче відео? Слідуюче відео, ну, вже в мене є пару записаних, лише треба з ними ще наробляти. Буду робити ще окреме фонетичне відео про 2 букви О. Маємо О та й О. Я хочу май детально за то розказати. Та й маємо 3 градації звучання звука Л. Ось маємо домак м'яткое Л, маємо середнє Л, та й маємо май твердое Л. А то третє май твердое маємо не дуже часто, коротше. Зато треба чинити окреме відео із об'ясненнями, з титулками, з тим усім, бо воно було грамотно. Тепер так наживо, зато буде мало тяжко розказати. Здоров'ячко, цімворе. Здоров'ячко, пане Ярослав Зубков. Ну, а які ще далі відео буду робити? Ще хочу вчинити окрему серію за наші фамілії всякі. Якся пораз інтересно люди пишуть. Хочу зачати з фамілії Орос, бо з тим є много чого інтересного. І ще окремо у мене буде серія із відеоми за... Ну, і ще будуть про англоязичних робити подайки контент, бо теж мене просили учинити якісь такі мої елементарні об'яснення, покажуть, тяжко їм нараз іде сугубо по-нашому слухати таку і все. За закриту Е. Айно, за ту закриту Е теж буде. Ну, не Е, а Е. Просто я ту закриту Е теж писав на письмові маленько май давно. Бо виділося ось споза того текст визира дуже тяжким, бо дуже вже много було тої діакритики.
самі люди, що читали тут і мої тексти, та казали ми, дуже тяжко ся читати, тож много того, було б ліпше якось ото має просто робити. Та подумав йому, що буду то просто записувати або про то теж учиню окреме відео. Як діла вообще? Та в мене все супер, дякую. Потихо ще жив, ще душу. Привіт із Ізраїля. Агойте в Ізраїль. Що? Ага. Щось яке, що? Тут теж і це буде в окремому діалектологічному відео, бо це слово теж не однаково звучить усяде по області. Та я би так оповів, що я вибрав метод написання ШТО, споза того, що це є така сама усталена форма, і плюс у неї є подаяка літературна традиція, можна так оповісти. А кіть поникати по карті, та моє село лежить так на границі між тим, де кажуть «що», та й між тим, де кажуть «що». А саме інтересне, кожен окремий челядник, головне, чим найстарший, гонних основати наємно «що» та й «що», не кажучи на контекст. По моїй мамці в тому видко, наприклад. У нас його на перезвідати так наскоренько «що кажеш?» Тут маємо простое коротке «що». Або кіть так май серйозно, май потихе говорить, та воно повісти «що», а воно повісти «що». Уже май зрідка, або проскакувало. Ну, а кіть маю долину піти, долі ріков, долі боржаву, та там май чути, там май «штокаут». Ну, вже тепер не знав, або старші бзівно так. Наприклад, некавим ще відео з одним старим челянником, котрий живе у русинському селі, так і нараз за границею, уже на території Мадярщини, та він казав сугубо «що». І це була лише одна форма, яку він казав «що». Я так можу повісти згруба, коли я пишу на письмові «що», і це є скорш такий етимологічний компроміс, як так. На твою думку, русинська мова чи діалект? Якщо мова, то чому Україна її не признає такою? Кругом все із віданки крутиться ще й цілий мій аккаунт. Усьо є діалект. Усьо є діалект. У нас є просто величезна груда слов'янських діалектів. А як їх ділити на окремі мови, ото є дуже тяжко, бо часто ми не гонимо де точно намалювати розділ, десь закінчать одна бесіда, зачинається друга. Вони дуже плавно одне другого перетікають. І ще є много усяких визначень, що таке окрема мова, знаєте. Та, наприклад, Словаччина, де русинська бесіда є визнана окремо від української, формулює то не так, як то робить Україна, котра каже, що це сугубо такий крайній конарик української бесіди. Тут можу пояснити, що є велика і критична різниця у формулюванні того, що є окрема бесіда. Та коли я кажу, що карпаторусинська доста так є окрему бесіду, я ся хаплю точно не за прийнято в державі визначення, що є окрему бесіду. Закритое та й звучать єднако. Вони звучать почти єднако. Закритое та й мають почти ідентичну фонетичну вислову. У декотрих містах воно звучить маленько менше, а у декотрих містах має близько одного другого. Я не можу повісти, що вони тут руно єднакі, але вони по-справді звучать дуже близько. Та многі люди, котрі, наприклад, не буде взяти якогось постаршого челянника, котрий в українську школу ніде не ходив, та він просто буде видіти азбуку, та він скорше напише гікой бо він ото буде брати за один звук. Тут закриту Є земляки Закарпаття з Харковом, не будеш як равнодушно інтересує період розвитку мови до 18 століття, як то ми не асимілювалися поміж мадярами.
Пане Віталій Дувалко, який добре читав вашу фамілію. До 18-го сторіччя, посправді, чогося не асимілювали. Мені ся видить, не асимілювалися поміж мадерами, головне, споза того, жили дуже такими закритими, маленькими, атомарними комунами в горах. А чим майдали, тим йшли майдали в гори. Бо, не знаю, якось так се навчили люди були жити. Дуже жили закритими маленькими кучками, дуже се держали так за своє. Так, навіть після Союзу не асимілювалися, видите, до кінця. Такі кораві наші люди, дуже, Ото і добре, і погано, наємно, никавчи в якому контексті, то никаємо. Америка никати, добро здоровлічка. Вітам пановам з Польська. Привіт з Німеччини. Всім привіт. Видів у Чеківеді закритої котрих їм видів, так якую Мадярю. Пане Мігайру, який добре то читав, Чеківедя існує закриту кажу, іще півгода назад, може мало більше, я теж так софтував писати, бо я ся того лишив, лише того, що воно визира дуже тяжко на письмове. Міша Чеківедя теж має свій приступ на писання, і я ніде не казав, що то не добрі. Просто кажу, я пробував, я цей текст просто писав один текст, я його метав по декотрим своїм цимборам, звідаємося, попробуйте прочитати, як воно вам іде, це любить вам це добре се розуміє. Так казали, дуже казять тут і всі потятка над буквами, люди на то не привикли. Тільки маємо розуміти, велика частина людей, котрі живуть тепер у нас у Подкарпатті, вони ходили сугубо в українську школу, то вони виділи лише тот алфабет, то в них суть якісь асоціації. То вони, коли видять ті потятка понад буквами, то воно їх мало казить, то воно їм вже визира чимось таким, знаєте, заграничним. Та чим більше я того даю над буквами, тим людям має тяжко то читати. Такий дістав фидбэк, можно так уповести. Галь, очень интересно, кто вырабатывает литературные стандарты финского языка в Закарпатье? Какое-то министерство, кто печатает книги? Пане Євген Сівокон. Не знаю, це добре читав вашу фамілію, бо жаль, то не можу всяк похопити. Виробив подаякого літературного стандарта карпато-русинського на Закарпатті. У нас суд подаякі гіберусинські організації. Мені тяжко оповісти, що конкретно вони чинять. Не дуже їх слінно. А може я просто не кручуся в тому інфопросторі, бо знав, де їх слінно. Знав, того року, у кінці 2019-го вийшла друга редакція граматики Магели, котра мала би теоретично бути скелетом кодифікації. Або офіціальну кодифікацію нікося не займати. Головне, споза того, що сама держава пробує то ігнорувати. То вже діло 10-те. Що хотів повісти. Або то та граматика Магели з лінгвістичного никання має досить много хиб. То повів не я, то повів другий вошколований лінгвіста, котрому я безумовся вірити. Добре. Я кажу, що та й що. Видите, так ви зараз маєте пана Івана в чатові, який підтвердив мені, він існує що. Можеш про Мараморський акцент зробити відео для тих, які живуть у Румунії. Можу вчинити, і це буде частиною одного з тих відео, які буду робити далі, буду чинити велике відео про діалектні розділи, бо у подекотрих своїх відео казав їм, маємо 4 такі основні діалекти, або треба буде як по карті указати, де вони суть, та й чого ми їх ділимо і так. За що так, а не інак. І повім вам нараз, а то буде велика груда роботи про мене, бо там
мій цімбор-лінгвіст, Томаш Калинич заладив велику груду таких карт, по котрих я буду йти. Я вам пойму, що то має бути досить інтересно. Мені самому буде дуже інтересно, бо по-справді ділення цих діалектів є дуже приближним, бо вони по декотрим рисам у середині поміж собою сильно різняться. Наприклад, по такій спрощеній класифікації мій діалект є бережанським, та може так рахувати, що мій діалект має бути такий і у Варшаві, або у Варшаві домак не так твердо говорять, і у мене дома. Ото є теж сильна розлика. Просто усі в спрощеній класифікації ця розлика не грала ніякої ролі, і ото це ігнорувало просто. Добре, йдемо далі. Є одна проблема з буквою «Ю» для східної частини Закарпаття. Того, що вони читають це лише як тверда «У». Як з тим бути? Не як з тим не бути. Туй авать мати таку переходну букву, котра буде читати шиле як уникав чи на твій діалект, авать писати тим варіантом фонетичним, яким ти знаєш. Мені се видить, є хосем у тому, би писати сяку букву. Я за то теж мав окреме відео. Це відповідь панові Іванові Бережникові. Далі. Це читавість Ваня Гунянку. Є у нього файні твори. Барс рекомендую. Фонетика, Блажений українець та які сутленки. З цього пана не читав і не чуємо за нього. Якраз я точно всіх казанти. Кіть бисте ми могли, то послати так, де можна Фейсбук. Був би радий почитати, поникати, що то. Дякую, пане. Добрий вечір. Кроме філологічних вопросів, ти се інтересуєш другими, демонологія, привички русинів. Демонологія – досить тяжка тема. Мав цімбурку етнографку, котра се тим інтересує. Яна Киричанин. Ми се з ним списували подакли. Вона, мені се видить, вже доста ошколована в тому. Вона б розказала більше. Я з нашими легендами та казочками не дуже ся знав, бо у нас у селові вже се не обстав був тот сохтаж розказування. Знайшов він був лише пару книжочок із тими казками, та навіть писав їм за них на медіумі такий доста грубий чланик, де розписуємо базові сюжети, розписуємо персонажів, постав, котрі були, всякі особи, котрі ся май часто зустрічали в тих казочках. Може би вам було інтересно. Добре. Милинця звідать. Что думаешь о стандартах русинского? Удобно ли переписываться с русинами за границей? Или все же по-русински удобнее вслух говорить? Туйка треба розуміти, ож усі руснаки за границю, кроме всіх на Подкарпаттєві, найбільше знають, що в них є якийсь літературний стандарт їхній, та вони знають на ньому писати. Найбільше. Не никаючи на то, сухту, то не кирилицю, ці латиницю. Вони знають писати і знають читати. А головне, знають розуміти і других руснаків. Я за останні півроку рік досить часто списуюся із руснаками з-за границі. Та ми ся поміж собою спокійно розуміємо, і у мене не було такого, щоб не розумівся з челянником, щоб мусить було перейти на якийсь другий язик. Айно подеколи звідалися, з чого пишу там сісю букву, наприклад, у з паличкою, або то головне з-поза того, що в них фонетична еволюція була інша, то в них того звука не є, і їм не треба було ту переходну букву. То вже діло десяте. Добре, є якась література, написана русинською. Подашто є, або, наприклад, є в мене туйка збірка, котра видавалася Петровцієм про Щунби, називається «Антологія нинішньої русинської літератури». Ото була збірка 2009 року. Там суть усякі віршики, стихи, легенди,
ну, має більш такий поетичний матеріал. Я так тямлю, що у Сербії, у воєводинських руснаків, там у них доста велика груда літератури. Мені даже Адде на днях писав один члянок із Болгарії, знайшов книжку, та хотівся лише зазвідати, що це безвільно по-русинськи написано, це ні, бо він, ну так, плюс-мінус у слов'янських бесідах щось розуміє, або казав, що не розуміє, що то за язик, аж видить кирилиця, або це точно не по-українськи, та й каже, точно не по-російськи, не по-білоруськи. Відділо мусив, що це по-русинськи, або хотівся зазвідати. Добре. Всім агойте, ко зайшов тепер колись на трансляцію. Нараз спомнив писемницю русинів. Писемницю ще не читав, а треба би, бо мені казали, що це правописання, але це навіть не правописання, це скорше принцип фонетичного запису того, що я розказую, фонетично-етимологічно. Ось він це базує гиба на тій писемниці. А я саму писемницю ще не читав, то досить чудно. Мигалю, дякую, Мигалю, за відповідь. Удачі ти. Я себе представляв шок учителів української, якої году через 10 їм треба буде вчити новий стандарт русинської. І ще не знати, це треба буде. Ще не знати, що це треба їм буде, да, що вчити це ні. Було б дуже добре, якби у нас у школах, навіть не основним, а просто хоча б по деяким факультативам розказували, да, що за нашу бесіду, бо зато тося ніде не говорить. Та й домак, я би так оповів, система вошколування в українських школах забила дітям оповісти, у всій державі суть усякі діалекти, літературний стандарт, ото є літературний стандарт, і вдома го не говорити іншако, і то є нормально. За таке дітям просто не говорять, мені сьогодні це велика хиба. Ну, здоров'я, та, що їм інтересно пролишив, та, не аж дуже много пропустив, я лише тут таке казку, приказую. Как тебе ваше відео з Антоном, пан Мілін? Мені ся полюбило, писали мені люди много доброго за то відео, казали, що супер, розказуємо дещо за історію, бо Ілона Зрінська була така грюмбаба, за неї теж мені в школі не розказували, що досить чудно, бо вона була властителькою Мукачівського замка. А то є наша історія тої землі, де я жив. Так. Здоров'я, міг бись учинити ще формат деякого русинського в Дудя, кликати на ефіри інтересну челядь, котра трібно говорить різними русинськими діалектами. Мало то в планах, або є одна велика біда. Всі 2 місяці сидів вдома на карантинові, та не слобідно булося з людьми відійти, це знаєте. Ну, так, і це інтересна рубрика. Я вже навіть мав подашто записаної, або з тим ріхтованням дуже много роботи. Я буду старатися наскоренько давати то на інтернет. Поддерживаю идею сохранения трансляции, причем первой же. Но, и це безвільно обстанеться туйка на каналові. Як ти частіше кажеш, кілько чи кулько? Не кажу не так, кажу кілько. Не кажу кілько і не кажу кулько, кажу кілько. І так. Розкажи коротко про русинську обцемну лексику. Знаєте, за це мусить робити окреме відео, а класти на нього ту позначку 18+. Давайте ми ліпше теперка то пролишеме. Я лише упоймо, що є того теж доста, та й попіля того, що є у всіх других слов'янських бесідах, маємо ще тарабчик, що такого слова. Епен из Подкарпаття з Лемковиной, бо видит мне, что он писал за нас тоже. Не хочешь ли пригласить к себе в ролик еще больше гостей русинов? Пан Емілін, Епен за ССМ тоже казав, мав в планах, і даже
навіть мав вже записані подайки відео, лише треба над тим ще дуже много робити. Не доходять до того руки. Мигалю дуже даремно ви ускладнюєте орфографію тими макронами, тобто рисками над літерами, бо для такої слабкої мови має бути найпростіша орфографія, щоб вона хоч якось йшла між людьми. На одного бока розумію вас, ото мало потяжко. Та я вам кажу, що ще півроку назад, гінде восени, писав їм іншако, а від великого дарабчика того я ся вже відлишив. Ото, як я пишу тепер, і це вже є спрощена версія, або мені ся видить спрощувати ще майдале, не є хюсна, бо челянник, котрий цей діалект ніде не чув наживо, не буде знати, як ото ся читати. Бо у всьому містові О має ся читати ГО, а у всьому містові вона ся має читати ГО. Так. Як я ото, як найбуде ось я челянник, котрий цю бесіду нігде вживу не чув. А буду видіти лише на письмо. Та я не буду годину то нормально прочитати. Та мені треба авать писати ці рисочки над буквами, авать мені треба учити десь правила, ось ця буква, після цієї букви, авать перед цією буквою читаться інчако. То треба вать плодити букви, а вать плодити правила фонетики. Та вать так, бо воно обстанеться компліковано. Бо така є жива бесіда, бо так люди говорять. Коли вони почнуть говорити май просто, будемо спрощувати письмо. Привіт з Полтавщини. Доброго здоров'ячка! Чи можна сказати, що русинська найкраще з-поміж східнослов'янських мов зберегла древній фонетичний стрій? Тяжко повісти. Не знаю, мені ся видить... із таких фонетичних архаїзмів у нас це обстало хіба Це обстало точно із того старого, що це опростило у других. Або мені ся видить... Подаєкі другі діалекти теж усокотили много архаїзмів, котріся при тому не обстали у нас. І це я не можу повісти так нараз, ось чи найліпше усокотився фонетичний строй. Його знаю. Так, пан Мігайро, я би повів, що низький діалект став деяким клеймом неграмотності і неошколованості. І це правда, По факту, так привчили. Ось суть люди, які говорять діалектом, а суть люди, які говорять мову. По факту, от того, що низьке є літературним стандартом української бесіди, теж було просто діалектом і ще там 150 років тому. По папірьові воно ся маркувало і діалект великої російської бесіди. Або тепер не в тому суть. Почалася подайка стигматизація. Ось гиби говорити діалектом ганьба. Це не ганьба, бо я сяк говорю з мамкою. Чого я ся мав говорити, чого я ся мав ганьбити, сяк говорити десь інде. Так, як у мові функціонують сучасні запозичення? Слово телефон, слово комп'ютер, і це суть такі модерні пожички. Вони функціонують, мені натурально. Я, наприклад, застав був навіть зміну подекотрих пожичок, подекотрих неологізмів. Наприклад, перші телефони такі, мобільні, у наших людей були найбільше у тих, хто десь робив на Чехах та вертався пак у село. Та, наприклад, і це зарядка, не? Уже тепер знаємо з вами, що це зарядка. Або у мене в селові це було спочатку набіячка. У перший раз у своїй житті я це бачив набіячка. Але ще пак потім мені повіло, що це ще може називати зарядкою. Головне, споза того, ось це слово разом із самими телефонами привезли люди з Чехії. Добре, йдемо далі. Привет из Саратова. Доброго здоровья. Планируешь ли в ближайшем времени принять участие в коллабе у кого-нибудь на канале?
Айно, я низько зраненька робив ємно відео із Чехом, із паном Вітом, може його знаєте. І ще вчора записував єдно відео із другою панікою, котра є блогеркою з Києва, а тепер вже півроку живе у Вілятині, дуже її вся в нас тут любить. І вона теж прийшла, і вона була в шокові від того, наскільки по-іншому люди тут у нас говорять. Вона почала теж робити відео в інтернет, де розказувала за нашу бесіду, бо їй то було настільки непривично, що вона хотілася тим поділити. Ідемо далі. Софія, Соня пише. Думаю, якщо далі спрощувати ортографію, то вона рано чи пізно стане чимось дуже схожим до української мови, наприклад. І тоді в цьому не буде сенсу, адже втратиться унікальність мови. Айно, я за це і не казав, я, наприклад, тепер, є ся О з паличкою, омакрон, котра се читає ге О. Або по факту у неї є дві градації звучання. О. Тільки тяжко то виразити якимось правилом. Видав там правило якоїсь можеш синтезувати, бо я над тим не думав. Коли я перестану писати, або і при тому перестану чути цю бесіду, то я забуду, як це то читати просто. Уже тепер, як я не жив у Кушниці много років, та починав подащо забивати, та пораз ми треба декому задзвонити, слухай, ти маєш таке слово, як це воно каже, бо я не пам'ятаю, я забив. Та обив сукотити ту фонетику, та я пишу ту букву О, бим тяміош. Ага, туй сися О, читаться мало інако. Бо я сам то починав забивати. Як це читати в, та я ю є. Геослов'янської. Так се і читати. У нас просто не є такої в, та воно ся буде читати роздільно. Слов'янський. Всяк. У записі треба знайти золоту середину. Та й О мусить писати з рисками, обов'язково котити хоч до якусь оригінальність. Айно, Митер бачить доброго здоров'ячка. Епен зато кажу, глядаючи сись баланс, я за останній рік я сильно вже поміняв своє письмо, почав їм дачого основати менше, наприклад, тут закрито здоровенькі були, привіт, Михайло, Антоне, здравім. Так, Соловій співає по-лемківськи. Соловій, а то така, це такий. Христина співає лемківською, добре. Так лемки теж русини. Лемковським паром русинською. А в чим відмінність? Будуть деякі виїзні відео, що покаже бесіду русину з других районів, других держав. Ото б мав дякую. За перше, пане Кіблер, хотів би вернутися на пару днів до мій Кушницю та учинити подайкі відео з челядів із Кушниці, бо було видко, накілько моя бесіда се поміняла від того, яку вона є у людей у селові. Бо буде тяжко повісти, що я говорю сугубо, 100% так і говорять тепер люди у Кушниці. Ото теж не є чиста правда, бо бесіда людей се міняти з часом. Моя безумно теж. Та будемо видіти. Теж було б добрі і знайти подайких руснаків із других держав, найбуде словенська, то з ними заприказувати. Добре. Дальше. Галина Петросов. Я, как дилетант, слышу русинский как самостоятельный язык, но, прочитав лингвистов, обнаружила афоризм. Язык – это диалект, у которого есть армия и флот. Знаємо такий цитат. Подолянин. Носію іншого діалекту не треба знати, як автор тексту вимовляє свій текст. Погляньте на інші мови. Там багато різновидів вимови, а орфографія єдина. Фонетична ретельність – це для досліджень, а не для люду. Є в тому подає смисл, може споза того переставимо писати закриту як окрему графему, бо це не так. Почав, зачав, начав. Що із цих слів пожичка?
видатимися почав. Ну, у нас у селі не оповіли, бо я почав. У нас бо оповіли начавимося чинити, а ведь зачавимося чинити. Почавимося чинити, у нас би сяк не оповіли, воно мені маленько казить. Добре. Іван Бережник. В англійській голосні читаються по-разному і в тому не є ніякої проблеми. Або ну, просто англійська бесіда тут маленько недобрий приклад, бо в них за останні 500 років письмося докус не поміняло, а фонетика сильно се поміняла. По факту, ото як тепер пишуть в англійській бесіді, ото так і воно по-справді звучало 500 годів назад. Ну так, згруба. Письмо має бути якнайбільш фонетичним, інакше буде такий жах, як в англійській або французькій. Пан Володимир Бойко Іпін за то каже. Я ходив у школу, в українську школу, і мені казали, як чуєш, так пишеш. Або при тому, ото як я чув свою бесіду, я записати не міг, бо як я напишу слово вечір, як я напишу слово кілько, мені на ото хибіли букви, розумієте? Добре. Русинська ніколи не злиється з українською. Простіша орфографія в русинів вже є, і мова не зливається з українською. Правильно по-русинськи читав всяк по своєму діалекту. Мені, наприклад, було б тяжко говорити другим діалектом подакотрим. Я знав, як це слово кажуть на Марамороші, я знав, як це слово кажуть на Верховині, або я не поберу так говорити сам від себе. Обим так зачав говорити, то треба ми там маленько пожити, а навчитися від них. А на то би пішли роки. У мене тільки часу не є. Добре. Доброго вечора, панство. Доброго здоров'ячка. Що означає слово пак? Пак ото по-тому ж. Я встав, а пак їм се вчинив карі. Що може був повісти по-українськи, я прокинувся, а потім зробив собі каву. Як так. Інтересні слова редикюль, біциклі, амбрела. Гондо бути прийшли у місті заробітчанами тоді, коли заробітчани вік назад привезли і сі предмети вещі сюди. Як собі думаєш? За амбрелу, айно, за біциклі. І з біциклями насправді має інтересно. Я читав, ми слово біциклі скорше взяли від мадярів, а мадяри це слово синтезували із англійської та й латинської версії наємно. Бо воно звучить по-мадярськи домак не так, воно звучить по-англійськи. Над цим теж думав, а не кажем, Епен у мадярському етимологічному словарьові пише, слово біциклі у мадярській бесіді було синтезованим із латинської та англійської версії наємно. Та не можу повісти, наші люди, наші заробітчани привезли це слово із Америки. Ото так не є. Ото так не є того, якби вони його привезли з Америки, то ми б ото називали не біциклі, а байсикл. А ми його не називаємо байсикл, ми кажемо біциклі. А от навіть біцикля, де як. А за слово редикюль даже не знав. Можете мені написати, що то, бо в мене все слово так не кажуть. Дуже приємно сприймається на слух русинська мова. Мабуть, в минулому житті був русином. Пане Ярослав, безумно сте були русником. Генеалог, з яким бивим у ефірові пару днів назад, казав мені, він це іпен грабат у родах людей. Він чинить родові дерева, то все. Та він мені вповів, він це виробив правило, кожен українець був русином, але не кожен русин є українець. І я в тому не вижу біди по-справді. Аж май коротко за фонетику, там можеш який примір навести. Вили,
Вили. А, то айно. Тут треба розділяти. І се кличе мінімальну фонетичну пару. Видав так. Тому то так буду мусити сконтролювати. Ось, кіть у тебе є слово, най буде звуком і ти звук поміняш на звук та від того у тебе ся помінять значення слова. Я за то теж робив окреме відео, там, де бити, ти, мило. Такое. Твоє ставлення до гурту Рокаш. Любитмися, інтересно, вони у кінці 2000-х почали пропагувати дещо нове, чого ми не мали тут перед тим, деяку модерну обробку народних пісень. То було дещо свіже, інтересне, вони навіть публічної сцени казали, ну, благо на київській сцені тепер чути і руснацьку бесіду. На Кіко то була руснацька бесіда тяжко казати, бо тут треба розуміти, їм теж треба комусь продавати свій контент, та вони старалися тексти робити такими, щоб вони ставалися понятними людям, про котрих вони чинять музику. Вони безвільно не чинили би музику, яку би розуміли сугубо люди на Подкарпатті, сугубо руснаки. Ну, їм треба було маленькому широко. Дуже мися любить, посправді, Гудаки Village Band. Я вам тут напишу в чат, як вони се називали. Вони, ну, як вам повісти, я учора слухаю одну їхню пісню, я просто ривав. Ремба він і малий дітвак, бо Гудаки. Написав йому чат, як се називає та група Гудаки Village Band. Ну, на тіко моє і на тіко вони файно то передають, я тому просто не міг тривати. Я сидів і ривав, бо я такого ще не чув. То було прекрасно. Добре, йдемо далі. У нас на Мараморошові се пак стало словом паразитом, так як у русицю типа. Ну, гонно бити. Чуємо давно много фіглів за слово пак. Не знаю, на кілько широкого кажуть на Мараморошові. На Полтавщині старі люди слово пак вживали часто. Ото не чудно, насправді. Друге діло, чого перестали казати. Не знаю, пак кажуть не лише туди, у нас у то кладуть і перед словом айно. Пакайно, ну пака і як. Знаємо, чули сме. О, Сережа, здоровлічко, ми тільки якраз айно за тебе споминали. Кіть би сте нагоду хотіли знайти дещо за свою родину, та сесть черевник у чатові Сергій Фазулянов безвільно вам із тим годин помочі. Так що не ганьбіться, можете йому спокійно писати. Редикюль, ото жінська сумка, майже від французу. Ага. Ну, посправді не чуємо. Воно звучить щось таке французьке, бо я це слово у нас ніде не чув, та міг їм не знати. Крута бурітка, байзує. Дякую. Мамсіся не любить. Казала, бомся побрита огет. Ну. Привет. Из какого языка у вас больше всего заимствований? Я имею в виду среди бытовых, повседневных, ненаучных, философских понятий. Заранее спасибо. Мария Искусница. Маріко, що ти казати? Я не лічив, не чинив їм подайку статистику. Можу повісти, ось дуже великий пласт лексики, як нам прийшов мадярської. Або великий дар із тої лексики, що нам прийшов від мадярів, теж не є оригінально мадярським. Тобто із цього всього, що прийшло нам від мадярів, а цякий кусок був тюркський, а цякий кусок був ще латинський. Та а цяк дослідити, що від прийшло оригінально,
та видатимеся ож іпен церковно-слов'янська бесіда буде мати один із самих великих дарабчиків попіля мадярської. Да, як так видатимеся. Або, ну, слухай, то дуже тяжка звіданка, то треба сидіти та чинити статистику всієї лексики. А як ми можемо вчинити статистику всієї лексики, коли у нас не є записаного всієї лексики? Є словник Кирчія, я вам тепер вержу в чат тут кликування на словник Кирчія, тут є, або в ньому лише 61 тисяча слів. 61 тисяча слів, і це може половина з того, що посправді існують люди, кіть не третина. Та я не можу повісти, який пласт виткіть і котра бесіда дала найбільше, не знаючи, кілько маємо слів, не маючи точної статистики. Можу повісти ож видатимеся ож церковно-слов'янський та й мадярський. Айбо через мадярський нам прийшло дуже много ще німецького, латинського та й ще далі. То таке. Добре, йдемо далі. Митер Бачі, як думаєш, чи можеш встановити хоч про Закарпатську область якийсь компромісний стандарт із дифтонгами? Як на ото некав, наприклад, в Ужну, але закарпатські лінгвісти взагалі? Мені ся видить, може був би Хосен, наприклад, у школах факультативом дітям ще розказувати за нашу бесіду, не замість української, а й попіля того. Бо учити український літературний стандарт треба, бо ми живемо всі в державі, яка кличе Україна. І нам би треба із цих держав як контактувати, знати з нею говорити, то нормально. Або теж було б добре за нашу бесіду щось теж знати. Як на отоника от Вужну, не знав. Знав, ось був там один викладач, історик, який мав дяку учинити якусь кафедру конкретної історії Закарпаття, та знав, що тим все дуже погано кінчило. Його, можу повісти, що витручали його геть з тої посади за його никання. Добре, що думаєш за Чаламаду та Івандо? Чаламада теж файні. І це кіть добре тямлю севлюшські, виноградівські. Я їх теж подеколи слухав. У них є пісня за біціглі. Якраз. А Вандор уже суд сильно іншакі від того, як ото було з Рокашом, бо їхній соліста є тот Іштван Галас. Не тямлю, як добре його фамілія мається читати, бо він гиби сам вроді гиби мадяр Іштван. Або він у якомусь з інтерв'ю казав, що у нього вдома, крім як по-мадярськи, ще говорили по-нашому. Він і тому дуже прикипів та зато хотів чинити ще й таку музику. Вандор дуже різниця від того, яку музику мали Рокаш. Рокаш то був такий скорше фолк-рок, а Вандор вже маленько має інакий. Я просто в музиці це не дуже розумів, я тепер із ту термінологію вам не поможу. Вандор мені особливо має інтересний, або не знаю, чи буде вам це любити, кіть знаєте і тих, та оповіжте, чи чуєте ви тот розділ між Рокашом та Вандором, як воно вам чи любить вам це, що вам це любить май сильно, то. Ідемо далі. Ще є таке, як пак потім, то взагалі пак у вищій градації. Пак потім, знаємо таке. Мені ся полюбило, що ти пару слів повів, котрі ми ся доста люблять, то не доста файно оригінально звучать у нашій бесіді, та й їх лише ми існуємо. Тепер мало кого існує ті слова, особливо кому до 30. Мені ще теж 30 не є. За котрі слова кажете, софтаж, коравий, неслубінно, дараб, чи зівно. У мене є колега на роботі, котрий
часто каже епен слово бізивно, або у такому специфічному контекстові він каже, ну, колись щось доробить, та каже, ну, і це вже має робити. Кажу, точно буде робити? Він такий, бізивно. Дуже ми це любить. Добре, ідемо далі. Хай би була міждіалектна орфографічна диглосія, різні види написання одного слова. Вечір. Головне, щоб люди швидше відкривали для себе нормальність писання по-своєму. А по факту так і є. Я зато кажу, що тільки поникати, як діти у школі пишуть одно другому смс-ками. Вони то роблять сугубо фонетично, бо вони не знають за ці переходні букви у з паличку, за яку я вам кажу. Вони зато нігде не чули, бо вони виділи сугубо тот алфабет, котрий їх навчили в школі. То вони із того алфабета пробують як зрихтувати якесь слово, котре би могло приблизно передавати то слово, котре вони хочуть оповісти. Понятно, що вони то не записують ідентично фонетично, бо вони не мають ніякої букви на звук Вони подеколи на то хуснують та а деколи пишуть що є гіби недобре. Або, мені се видить, ми можемо дуже много навчити від тих дітей, бо вони, може так оповісти, не грабалися в етимології, не знають коріння того, вони просто беруть то, що вони чують кожен день, і нараз пробують додати на письмо. У них не є ніякого аналітичного фільтра між тим. Вони просто беруть та й пишуть. Ідемо далі. Привіт, Мішку, у нас у Імстичеві кажуть «рідігів». «Рідігів»? А що то? Я б хотів знати, я такого не чув. Міттербачі. Того історика нагодом звали не Іван Поп. Політика то понятно, але я говорю суто про культурну сторону питання. От багатства культури уграє люба держава. Проблема в тому, що сфера культури в занепаді. Пане Мітребачі, того історика звали не Іван Поп. Я не тямлю му фамілію, тепер то треба буде поглядати. Боже, мав таку цураву голову, я ти кажу. Треба си було видав записати. Я пак видав найду ото, що було написано за того історика, та вержу у коментарьові під цим стрімом. Та пак знайдете після того, як все кінчить, кому буде інтересно. Він просто хотів якраз учинити кафедру вужну за історію Закарпаття, а щось там вони були поциргали із старшими вужну. Ну, я ся то не путав, я не знав цілої історії, але читав теж членик у новинках за то. Ідемо далі. Від багатства культури виграла би люба держава. Або просто після Другої світової війни так се стало, що Совєтський Союз, усе, що було тут у нас на Подкарпатті, було автоматично записано українською. Та воно гіби є, або воно се обстало, знаєш, на папірьові, в музеях. В фольклорний бенд можете співати по-вашому. Або кіть треба говорити в новинках, та може лише державно. Так. Вандор звучить який бард-рок, а у Лукашу чути має хардкорний звук. Ну, тут вам нараз відповідь вже з термінологією. Бард-рок, коротше, Вандор буде бард-рок. Пан Подолянин, може я щось неправильно написав, просто послухав вас через дзвінок до мене, то може я щось ліве написав. Через дзвінок до мене... А ще пишуть бик. Перебачте, пан Подолянин, я не дуже порозумів, щось ти хотіли оповісти. Ну, я щось недобре порозумів, та маю розпишіть детально.
Міхайло. Ну і це ай. Усе мені було смішно, як пишуть Т замість Т. Я за це теж десь споминав. У мене був конкретно один сокласник, котрий сугубо сяк писав на письмове, він не писав звук Е. Він на то не мав окремої букви. Він видів український алфавіт, і він видів, що в українському алфавіті не є букви, котра би передавала звук Е. Та він цю букву просто не писав. Він хотів написати Т, та він просто писав одну букву Т, та й все, та й готово. Всякое теж було. Добре, йдемо далі. Ваня Сухан. Привіт, Мішку. Хочу тобі побажати терпіння і бажання продовжувати писати відео на закарпатській. Ти робиш велику справу, ти вчиш людей не забувати своє коріння. Красно вам дякую. Благо, що закіть мав камеру та буду чинити далі відео. Та й, не знав, на кілько велике діло я чиню. Я просто хотів би нагадати людям, по-нашому говорити теж нормально. Я би не хотів, щоб вони стратилися все. Пан профі Джіман звідаться. Як це відносиш від Совєтському Союзу? Ну, по-всякому. По правді не можемо никати на ту структуру сугубо негативно. Безумовно, там було щось ай доброго. Або никати на Совєтський Союз у контекстові русинів та учинили нам безумовно більше шкоди і доброго. Декотрі люди зо мною не согласять. І то є нормально, в них будуть на то якісь свої доводи. Або моя така суб'єктивна, персональна позиція, може було учинити много ліпше, може було показати много менше людей. Писав їм не так давно на медіумові історію, мій дідо пустив був до себе до хижі жити не православного священника, але він був католик Василіан. Він жив мого діда дома. І він був один із немногих, котрих не поклали в тюрму. Священників сажали в тюрму просто за те, що вони священники. Всяк робив союз. Ідемо далі. Популяризують, аплаузгають, що дзеці дуреня. Ага. Пане Павел, пишете по-білоруськи, я так розумів. Я правду повім по-білоруськи, читати справно не знав. Томаш Калинич пише, що того історика звали Володимир Фенич. Айно, того історика звали Володимир Фенич. Я никав з ним пару інтерв'ю та й читав їм пару членків за то. Я вам пак і звержу в коментарі під цим відео, коли ся стрім кінчить, та вержу вам відкликування на то, що вам читав, аби сте плюс-мінус знали, за що це розказує. Пан Подолянин. Кажу, що не чув відповідей на мої коменти, бо дзвонили до мене. Тому, можливо, я далі писав трохи неадекватні коменти. Перебачте. Я читав звіданки йому за другого та старався на все відповідати. Може вас був пропустив. Або ні, скоршим був не пропустив. Я відповідав все одно за другим. City Blog. Який є ваш ціль з каналом на YouTube? Можу вам відповісти по-нашому. Це мушу казати по-словацьки. Бо по-словацьки не дуже знав, можу хіба по-чеськи вам відповісти. Заки чекав відповідь на ісе, та напишіть мені, будьте добрі. Чекай, а ви вмієте?
У 1640 якомусь там році сталася була унія. До того тут були церкви виходного обряду, тепер отося вже кличе православними. Або так, як ця земля була в Мадярському королівстві, та тручали на них, ось слухайте, треба бути католиками, а люди казали, ось ми хочемо, аби обставало так і є. Та учинили були теж унію, і витворилася була Ужгородська унія, Ужгородська греко-католицька церква, та найвеликий дара русинів, котрі тут жили, були греко-католиками. Так. Далі. Людям банально треба перестати ганьбитися свої бесіди. Треба перестати доти ошкідак, де у боуті повісти дашто по-русинськи, та тя засміють ошти село. Епентак. Туй зась видиме ош ід бесіді челянника просто імплементують деякий стереотип. Епентак само і все фунгувало з бесідою українською 100 років назад. Ош у великому Вароші треба було говорити по-руськи. Це не так. Бо по-українськи говорили лише в село. Так якби нагоду бою по-українськи, що то вже був тяперством тикали, никай, село. Або видитимеся, ож матерська бесіда челянника, гонна бити шелеяка, і він від того майдурним не буде. Кожний челянник може бути ошколованим, а дома з мамкою говорити так, і він говорить дома з мамкою. Ідемо далі. Дякую за відповідь. На здоров'ячко. Богу Союз був невигідним, бо він не пропагував комуністичну ідеологію. То є правда. То є правда. Далі. Привіт, панове. Доброго здоров'ячка. Богом Союзу був Ленін. Ну, на одного боку можу повісти, що одну ідеологію просто поміняли другу, або так поникати та церков жила туйки, просто вона була underground, знаєте. Йдемо далі. Пропустила щось може, але якщо це те, про що я думаю, то греко-католицька утворилася в 1596-му, це в Україні. Епентак, я кажу, Ужгородська унія була у 1640 якомусь там році, і вона була окремо в той, яка була за Карпатами, бо в тоти роки і це було Мадярське королівство. І це була докус друга держава. А до унії кому підпорядковувалася ваша церква, якому патріархатові? І це треба буде поглядати. Я так нараз не можу поїсти. І це треба... я можу так і нараз поникати. Ужгородська унія була у 1646-му. Так. А кому вони були урядені до того? Ну, тут пише на Вікіпедії, до того то була церква східного обряду. Ну, коли то була церква східного обряду, та безювно, ото було під Константинополем. Ні? Унію затвердив синод Угорської єпархії у Тирнові у 1648 році, але Ватикан не затвердив цих умов, бо тим часом Партеній був висвячений на єпископа православним митрополитом. Після того, як Рим затвердив Партенія Мукачівським єпископом, унія поширилася далі на схід та захід, і тільки в 1721 року вона охопила всіх закарпатських українців у рамках Мукачівської та Пряшівської єпархії. Ну, коротше, за це треба буде почитати окремо. Йдемо далі. Гонно бити, що то було Московською єпархією, гонно бити, або
Тяжко оповісти, як ото фунгувало у 16 сторіччі, ви знаєте. Так, Яна Киричанин. Пару минут тому ти говорив за радикю, жіночу сумочку. Я написав, що нас кажуть рідигю. Ага. Ну, та я у нас рідигю не чув. Ну, епен сугубо у кушниці. Гонно бити, що то слово там є, та й подекотрими людьми, подекотру челядю всяк існує, або у мене у родині я то точно не чув. Ідемо далі. Сергій Фазулянов вимазав свою звіданку? Добре. Ага, ти далі пак написав. Добре. Мукачівська греко-католицька єпархія. Ну там центр був не в Ужгороді, центр єпархії був у Мукачеві. Йо. Цареград, Константинополь. За Цареград каже, що за Москву. Гайно. Ну, видатися, що було так. Не були православні туди бити під сербами, а болгарами. Добре звідання, ото треба собі тепер спомнити, як визирала карта Балканів у 1640-х годах. Як там була Сербія з Болгарією, так і нараз не вповім. Письменників, співаків чи інших є серед русинів відомих в Україні чи інших країнах. У нас із тим досить тяжко, так вам оповім. Бо у нас просто виробилася така політика, аж єдин оповість слово «руди» уже народ не фунгує. Єдин оповість слово «русин», 10 на нього загойкав сепаратиста. Наприклад, є такий одіозний персонаж, як Аліна Паш. Вона є співачка, і вона каже, що вона русинка. Много комусь вона не любить, споза того, що вона хотіла давати концерт десь в Росії, на кілько я тямлю, або за це треба май детально почитати, бо я не тямлю, у котрому році то було, на що вона туди йшла, і чи вона пішла, чи вона лише хотіла, або не пішла, то теж деталі. Мені ся дуже любить, наприклад, Штефан Штец, є такий сирохман, він живе на Словаках, в Кошицях, він є руснак, і він вать минулого, а вать позаминулого року виграв на Словаках якийсь там пісенний конкурс із руснацькою пісню. І споза того став найпопулярний. І минулого року вийшов в нього альбом, що се кличе «Дуе Вітор». Там він має ай свої співанки, а й переспівує подащо із лемківських народних пісень. Йдемо далі. За письменників, господичку. Ну, якихось таких письменників, був Іван Петровцій, він теж неоднозначний персонаж. Мені ся дуже люблять його стихи. Мені ся дуже люблять стихи Петровця, бо вони такі дуже живі. А ще Міша Чекеведя, можете поглядати у Фейсбукові, Міша Чекеведя, він теж пише такі прості руснацькі віршики, вони мені ся дуже люблять. Я навіть планую пак теж вміти з ними пару відео, ну то пак потім. Ідемо далі. Цареград – це не Москва, це Стамбул. Ага, добре. Лишаємося геть церкви, маєте файні грибні міста у Кушниці? Йой, маємо. Що чудно. Тече Боржава. Йо? Та я живу на лівому боці від Боржави, там, де стоїть гора Мала Баня та й Велика Баня. Айбо на гриби, на Охтема ходилися на другого бока, на правий бік Боржави, там, де Чоло, Довгий Діл та й Синяк. Я метав фотографію. Кітісте видели, перед стріма була фотографія, там, де я сижу в траві, а за мною видко гору. То там було видко якраз, акурат то було Чоло, а за Чолом така велика ото Синяк. Ну, ми її кличемо Синяк.
Головне бути аж по папірьові, то та гора ся називає Подая Кинавка, бо я вже не знав. Ну, та на гриби ходили ми поміж чолом та й довгим ділом у потоках горі по Буценяк. Там ми глядали гриби. І там було майдобрі. Там ся пак зачинала ще дубова хаща, дуби там росли, бо в нас у селові дубів немного. У нас скільки ростуть та січелені дуби, знаєш, із острими листями. А такі дуби, що у них закруглені листя, та ростуть лише високо маленько. Треба їх ще глядати по хащі. Та туди, поза довгим ділом, там їх зустрічать уже много, там вони вже маєш хащу із бучками, та вже поміж бучкися, чим далі, тим найбільше зустрічають якраз такі дуби. І лише сугубо один такий росте у мене вдома за городом. Я його кличу моїм дубом, бо він плюс-мінус мені ровесник. Та він теж з тими круглими листями. Не тямлюся, він се кличе білий дуб, це чорний дуб. Я лише тямлю, що ти з острими листями се безюно кличе чолений дуб. Ідемо далі. Царгород, Цареград, як я розумію, це Константинополь. Видав так, уже нам розказали. Ідемо далі. Кось нам щось там писав по-іспанськи, мені ся так видите, бо я то не дуже розумію, перебачте, по-іспанськи не говорю. Щось там Ну, добре, йдемо далі. У 1683 році Трансильванська митрополія ще була на Марамороші, а Мункач вже не був під ними. Інтересно, і сам не знав. Трансильванська митрополія. Но почти вся територія колись була куском княжества Трансильванія, або не пам'ятаю точно, де була межа. Це було Мукачево ще Перебачте, це було Мукачево вже іще в Трансильванії, це ні, тут треба поникати по мапі. Бо був Мараморош, як адміністративний округ Мараморош, то моє село Іпен було на северній границі цього Марамороша. Там Бронька, Кушниця, Лисичево ще було куском Марамороша. Даже не тямлю, це Кирицьке ще було, Марамороша це ні, видавай. Я тут ту карту метав у Твіттер був пару місяців назад. Там було сугубо карта Марамороша. Ідемо далі. Гаврош, Майрусинофоб і Галаманош. Чучка мечеться між руснаком та русином-українцем. Чучка учинив був на початку 2000-х, на початку 90-х, у кінці 90-х подайкий тренд того ж, може писати стихи по-нашому, і то теж не ганьба. Це рахує він себе русином, то вже його діло. За будителів, що думаєш? Будителі, кажете, безумно за Духновича та й за Добрянського? Не видавай гривні в місці. Ну, перебачте, туди і так нікося не добере. Там пути до лак не є. Коби сте мали подайкого джіпа великого, та може би сте туди дійшли. Бо мені ся так виде, тож у послідні роки туди вже на гриби мало походить. Олег, хай. Доброго здоров'я. Максим Равлюк. Що мислиш о спільної правописи з Галичином? Тепер спільна правопис у нас є хіба українська літературна, або її не можна назвати спільною, вона є просто державна. А чинити деякий сполучний правопис із галичанськими діалектами, теоретично то можеш зробити.
Або обися то стало, треба, аби не лише діалекти були закапчені, або ще люди і культурно були закапчені. Бо я никав по картам, ось дуже много таких унікатних граматичних рис, котрі я се так думав, що вони сугубо підкарпатськими. Дарабчик з того теж є на Галичині. Та можеш рахувати із усіх цих діалектів Карпатського регіону, підкарпатським діалектам, галицькі діалекти са доста близькі. Або є великий культурний розділ. Карпатися нікуди не посунули. Людям поміж собою контактувати посправді тяжко. Не кажемо правді очі, мені у Львів 6 годин треба йти, а в Кошице удвічі менше. Та куди я скорше піду? У Львів чи в Кошице? Ну, політичний кордон це посунув, фізичний кордон це встав. Коли ми хочемо налажувати сполочну правопис із Галичиною, то нам треба би і люди ся поміж собою май капчали, а люди ся поміж собою просто не знають. Ну, правда. Люди ся поміж собою майбільш просто не знають. Аби з цим даяк дали наробляти, треба людей даяк дати до ворога. Йдемо далі. Ні, Штец то галичанин. Штефан Штец, я напишу дораз у чат, як се пише. Господи. Штефан Штец. А як це пише? Він безівно не з Галичини, він живе у Кошицях. Може бути, що він із Прешова. Ну, не суть. Но він на Словаках живе, він не на Галичині. Ідемо далі. Це ви за якого чучку? Я кажу за молодшого чучку. Павло його звати. Чучка. Зараз мушу поникати в інтернеті. Чучка Павло Павлович. Я кажу він за сього. І це тот, у котрого деться у нотаря, у Баранинцях. Мали би сте знати, ко був в Ужгороді, ко був деці в нотаря, тот буде знати. А ко ще не був, та мусив бути. Йдемо далі. У Словакії є наші співанки, русини та й ведучі, актори русинської тріо, Кандрацовці, Михайло Гудак, доста там популярний. За Михайла Гудака не чуєм, за русинське тріо чуєм. Епен теперка на Різдво видавали якусь файну колядку. Я тямлю, я пущав, ще тямлю заганявим нашим. Доста ми се було полюбило. Йдемо далі. Молодшого видно, він вірші писав. Айно, писав Епен за молодого чучку, за Павла Павловича. Роман Джубан. Ну, вітам тя, Михайлів, všetko chceš. Йо, і вам доброго здоров'ячка, ми тут вже, дай Боже, годину приказуємо. Ну, айно, Духнович, Павлович, Фенцик, Добрянський, Сільвай, можемо і попрадувався список величі. Ну, тут уповім, ось за Духновича видав найліпше всі знають. Він був один із перших, ко пробував як сохтувати народну бесіду з народом. Мені се є то добра ідея. Народна бесіда мусить жити, бо вона є від людей. Вона не є придумана, вона не є ніким нав'язана штучно. І це так люди самі говорять. І не вижу хиби в тому, аби їм теж мочи писати. Йдемо далі. Фортуни, пишіть по-простому. Не знаю, кому то було адресовано. Вони там всі Павли. Ну, так і твіт був Павло Павлович, та безівно у підсаму теж Павло звали. Всі там, у них там ще такі Павли Павлович у чучки в родині. О, то правда. Батько в нього теж Павло Павлович був. Ну, матір він солодку. Тот словник. Айно. Старший Павло Павлович Чучка учинив був словник, або мені се видить, що він його не встиг був видати. Кий добре тямлю, та тот словник
не був дошорений до кінця, та він не увидів світ. А шкода, було б добре, кільби се то видало, бо кі добре розумів, він чинив сугубо словник ужанського діалекту, та там би було доста много лексичних розділів, найбуде поміж моїм діалектом, поміж маломорськими діалектами. Шкода, що словник не увидів світ. Владислав, привіт із Перечина. Та й вам не хворати. Максим Равлюк. Хіба має деякий вплив від проукраїнських організацій, прeci співа дуже українських співанок. І се видав за Штефана Штеца, кажеш? Айно. Та він переспівав дуже много лемківських пісень. А це має він деякий вплив від проукраїнських організацій. Господи, це має він деякий вплив від проукраїнських організацій, я не знав. Голос має читавий. Сіко можу повісти. Кіблер пише нам. Це чули сте про професора Лизанця Петро? Він теж доста писав за мадяризм у русинському язикові. За пана Лизанця не чувим. Треба зараз буде поникати. Пан Лизанець Петро. Видав, таких много не буде. Добре, я се записав, я за нього почитав, вникав. Добре, час київський відрізняється від вашого. Тут теж інтересно, таке дуже много людей, котрі у перший раз прийдуть подагде в село на Подкарпаття до нас, чудуються, що у нас тут ще є місний час. Чогось так стало. Тут треба розуміти, ось годинка і предмет дома у людей об'явився доста недавно. Це стало сугубо у 20-му сторіччі. Та в той час, коли у людей дома почалися появляти годинки, та й це був дарабчик першої Чехословацької республіки. Була така держава. І цей дараб землі був частиною тої республіки і називався Подкарпатська Русь. У той час годинка дома почалася об'являти як щось. Маємо дома годинку. До того мало ко міг таке мати, а тим більше на село. Та люди просто й тому привикли. А далі, споза того, живот у селові був такий, тобі тут і години дуже і не треба, кі чесно. Встало сонце, пішов робити, сіло сонце, можеш іти спати. Так і чудакого, а й били години. Кіця договарювали, на кілька годин це стрізати. То договарювалися по всьому місному часові, і до котрому всі привикли. Уже тепер отося суне гет, бо спозад інтернета, спозад глобалізації, споза того ж треба встигнути на автобус, встигнути на поїзд і так далі. Уже має вигодно людям стає основати київський час, бо це основний адміністративний час тут. Бо ще він дотепер по селам кіця звідах кілька годин, та гонити вповісти 3 години нашого. Якого то нашого? Так нашого. Місного. Так. Ті, кому всього пишуть, перебачте, я не буду встигати всім нараз відповідати. Добре. Щось я тут дали з відео. Ага, ти про інший словник, я про словник прізвищу. Бо то не словник прізвищу. Я розумію, за що говориш, пане Сергій. Я ту книжечку по фаміліям нашим теж віддів, я в ній теж подащо глядав. І я буду чинити відео за фамілію Орос, та я ту книжечку там теж буду основати, бо там теж суд прописаний джерела, котрі мені треба. Ідемо далі. Я відаю, що Штец зі Словаччини, але співа спільні лемковсько-галицькі пісні на Коломийки. Так я за це і казав, він співав найбільше туті народні лемківські пісні.
або вони суть лемківські. Ми тут і не кажемо, що вони суть сугубо українські, але сугубо русинські. Вони суть лемківські. І так. Ідемо далі. Та ще якийсь Павло Павлович Чучкася публікував на початку 20-го століття в журналі «Наука» в'єдно з Августином Волошином та й Сабовим. Ага, а я за кого і не знав. Та тих Павлів Павловичів Чучків було, видимо, дуже много. То все їхня родина, ну. Привіт. А що за місцевий час на Закарпатті? Чому він відрізняється від київського? Ну, Ейпен Зайсем тепер казав, що цей здарабчик землі був спочатку в Угорському королівстві, Австро-Угорщині, а пак далі у Чехословаччині. І Ейпен в момент, коли Подкарпатська Русь, нинішньої Закарпаття, було дарабчиком Чехословаччини, тоді почалися появляти у людей годинки вдома. Та завто люди привикли к тому часові. Треба розуміти, що адміністративний живот у людей був досить слабий. Вони ніде не ходили, вони спокійно жили просто в себе в селові. Та вони не дуже хоснували години. Завто, коли помінялися адміністративні години з переходом у Радянський Союз, та ото мало хто на собі чув. Йдемо далі. Господи, кіко тут пишете. Ну, бо є гори, є поясни не тільки по площині, а й по висоті. Угу. Що мислиш о студіюванні рідної мови в школах? Чи не видиш проблема, що коли мова є подібна, то це накладать на фонетику, подібно як на сході України, мішається мова з московською. Ходив, мав жовтий, якби срав навіть за свого досвіда, щоб люди ховали свою фонетику, а могли свобідно метати між мовами. За це теж говорив на початку моє відео, не знав, чи встиг на то видав ніт. Треба знати адміністративний стандарт. Треба, я живу в державі, котра це кличе Україна, зато мені треба знати державний стандарт, літературну версію бесіди, аби я міг їм контактувати з державою, у котрій жив. Або попіля того, аби усокотити свою рідну фонетику, було б добрі про дітей мати подайкий факультатив епен карпаторусинської бесіди, епен нашої фонетики. Бо споза того, аж карпаторусинська з українською справді суть доста близько, так і любі слов'янські бесіди поміж собою, так і це лишити так, як воно є тепер, та українська бесіда просто нашу примкне. І ця фонетика стратить. І я це вже вижу по молодим людям. Вони просто крятають помалу від українському літературному стандартові усяде. Не лише коли хуснують літературну бесіду, а й коли говорять по-нашому, та теж вже хуснують мало май українізовану фонетику. Йдемо далі. Хто тут не з Закарпаття, а знає бесідувати по-лемківськи? Відповіжте Романові Джубанові, хто знає по-лемківськи гадати. І що дійсно багато людей користуються місцевим часом. Владислав Турчин. Тут якраз ситуація така, місним часом найбільш люди у селах живуть. Люди, котрі із свого села рідко де йдуть, вони живуть сугубо тим локальним часом. Мені найтяжко оповісти, як воно тепер, бо я вже 12 років, дай Боже, не живу у Кушниці. Або коли ще живем там, та був сильний розділ. У мене була годинка на руках ходила по місту, а телефон ходив по Києву. Та я мав 2 годинки нараз. Мав він по місному і мав він по Києву. І то був окремий час. Я просто знав, туй-сяк, а туй-сяк. Так і це треба було з подаком договорити, завтра йдемо на гриби у 5 годин. Та мусить було писати, у 5 нашого. Йдемо далі. Слав'янська діла. Звідаться, Мигалю, питання.
Скільки коштує земля в Підкарпаттю? Скільки дім і можна придбати її іноземний громадянин? Чи можна, знаєш? Добра звіданка. Я добре розумів, та землю купити не можеш, кіт ти не є громадянином України. Або хишку купити можеш. У Кушниці більше 100 хижів стоїть офіційно на продаж. Якби ти було дуже інтересно, можеш прийти у Кушницю, поникати, зазвідатися та купити. Кілько безумно то буде коштувати, не знав, лише можу так приблизно ти оповісти, аж попіля 15-20 тисяч, ну не кажучи яка хижка, бо гонна бути така стара дряба, а гонна бути дещо май нової. Та тут мені сьогодні згоден бути дуже великий розділ у ціні, гонно бути там 10-15 до 30 тисяч, не знаю. Або тепер легально, по закону воно функує також, що ти не можеш купити собі землю, то ти можеш купити собі хижку, а тот дараб землі, на котрій та хижка стоїть, він буде на довгодобу оренду в тебе, це так. За це теж треба буде почитати, я не знав. Йдемо далі. Харківський історик Андрій Бондарєв мені якось кидав світлину з Павлом Павловичем Чучкою, який жив десь на зламі 19-20 століття. Гонно бити оштуйся говорить Іпін за того, котрий се видавав у газетах разом із Духновичем. Господичку, не з Духновичем. Я вже все заговорив. Що за татуювання на правій руці? І все право. За сі кажете? А це просто вам все понамалював такі всякі завітюльки та й палички. Наколки в руській буквократ. Це як ото. Ось тобі порада, не повторюй те, що вже розказував, бо багато часу втрачаєш і не встигаєш. Логічно, або туди треба буде казати людям, щоб переникали пак зась цілий стрім. Ну, добре, є в тому логіка. Добре. Там, де живуть главно мадяри, там фуртлем місний. Векшина Берегова теж по-місному, на кілько знав. Тут нам ще підтверджують, тож даже у Берегові, що є не село, а Варош, там теж є місний час. Добре, я не прийду. Я прийду, коли цієї корони більше не буде. Ну, то що, Антоне, чекав у гості? Прийдеш та підемо никати хижі в Кушниці, так? Ну. Пан мовознавець хоче купити Закарпаття. Та в нього бездивно ще гроші на ціле Закарпаття не буде. Дай Боже, би си купив хоч і не в хишку. Щодо продажу землі іноземцям, то його можуть дозволити лише після референдуму. Ну, я за це читав, що тепер, никавчи на тот прийнятий закон, кіт ти не є громадянином України, та ти не можеш купити собі землю домак, а рішення за то, це може буде купувати землю іноземцям цініть, буде прийнято на референдумі аж через пару років. І добре, тямлю, референдум буде у 2024 чи 2025 році. Десь так. Мене вже рот болить приказувати тільки. Ну, дуже радий йому, що тільки у вас низько прийшло. Було досить інтересно мені це видати. Уже ми вистив чай. Мигалю, може я пропустив, ти окрім того, що є популярний блогер, чим займаєшся? Ну, і це безумно не то, чим я заробляв гроші. Помимо того, я ще малюю. З того я теж много не мав. Наприклад, і це все я собі малював сам. Ну, не набивався, або малювався. Я ескіз зароблю. Секунду. Ну, я просто кажу. Мушу просто Сергійові вказати,
Мало тут всякое такое мальовання. Мало того досить много. Такое всяко. Ну, отося можеш натягнути в інстаграму, який тобі буде інтересно. А щось я криват гроші, та тепер роблю менеджером на іній софтверовій фірмі, ще не ме подайки вебсайти. Та такое. Ну, то гиби технічна сфера, або я сам дуже много технічного не роблю. Уже дуже давно ніч не програмував, уже години ніч не програмував. Так ти оповім. Йдемо далі. Мислиш гуцулів етнографічні, неполітичні радші галичанами чи карпато-русинами? Етнічні гуцули. Я ти оповім так. Коїм никав на карту діалектів, навіть так, не на карту діалектів, а на карту граматичних рис усяких наших діалектів, та годинім вуйсти, ось вони суд єднако іншакі від усіх сусідів кругом себе. Декотрі лексеми у них совпадають із подкарпатськими діалектами, декотрі фонетичні риси у них совпадають із Волинською областю, десь там щось. Наприклад, що мені полюбило, як у них еволюціонувала прослов'янська наголошена «о», там, де я кажу «кінь», «хвіст», «міст», там вони оповідять «кінь», «хвіст», «мист». І це домакне так у всіх сусідів кругом них. Я би так оповів етнографічно, гуцули суд дуже унікальний. Та я не можу на себе тягнути паплано, що вони наші, або не наші. Мені сьогодні то треба звідати конкретно гуцулів. Йдемо далі. Що стосується мене, жоден слов'янин не є іноземцем у Словенії та Хорватії. Йой! А можу вас землю купувати, Антоне? Добре, йдемо далі. Наші предки всі мовили по-русинськи, а під впливом інших країн перетворились на українську мову. Пан Волх правильно читав. Не знав, це можу повісти побудова української літературної була яким результатом вплива других держав. Мені ся видить наоборот. Мені ся видить, якраз там попіля Полтави і Києва, якраз там був такий осередок того лінгвістичного спрощення, котрий тепер став літературним стандартом української мови. Я би не вповів, що то був результат вплива якогось заграничного, покідникати на то, який граматичний став є у слов'янських бесід западних, польська, чеська, словацька, кідьби це був їхній вплив, та теперішня українська бесіда була б ближе до мовному діалекту, від теперішній українській, розумієте? То б було не так. Тяжке звідання, по-справді, тяжке. Я би не оповів, і це є сугубо якийсь іноземний вплив. Треба розуміти, кожна бесіда, кожний окремий діалект має свою унікальну історію еволюції. Бо, кіть добре розуміємо, усі нинішні слов'янські бесіди ще 2000 років назад були поміж собою настільки близькі, що легкося всі між собою розуміли, бо не було окремих бесід, то була просто маленька грудка діалектів єдної праслов'янської бесіди. Як так. Йдемо далі. Ясно, купим Словенію. Я невеличка, гроші знайдуться. Добре. Дуже красиво малюєш. Треба буде щось поговорити. Красно дякую, Антоне.
чесно повім, за останні 2 місяці я дуже мало малював, бо мав він подай якийсь стресовий час, мало ми було не до того, або кіть будете мати дяку на подайки малюнках та пойте нам в Ужгород, побавимося, Ідемо далі. Можна землю купити, особливо в Слонії. Ага. Інтересно. О, Полтава, це ще та літературна. Сергію, як і добре тямлюта, теперішній літературний стандарт української бесіди творився на базі того, який був діалект в Полтаві 150-200 років назад. Понятно, що тепер він домак інший. І то є якраз результатом цієї еволюції. Бесіда не може се обстати єднака, вона се фурт буде міняти. І тут файним прикладом є то, за щось мені вже казали, як се поміняла англійська бесіда. То, як ти тепер пишеш по-англійськи, є зеркалом того, як звучала англійська бесіда 500 років назад, коли би си писав також jedna буква, jeden звук. Воно справді так було, або воно се так спростило. Просто вони правописання не реформували, вони се на то свистали. Ото не чудно, ож тепер у єдному вароші говорять не так, і там говорили 200 років назад, коли це там щось творить. Діалекти Подкарпаття помінялися много менше за ці самі 200 років, головне з-поза того, що у них не було ніяких контактів. Якась така еволюція всередині точно була, або її не було так много. Йдемо далі. В'ячеслав Турчин пише, продаж землі не дозволяється лише сільськогосподарського призначення, а для власного будинку можна. Ага, значить, ти собі не годен купити землю на сільськогосподарську, або хочеш там строїти хишку, там можеш. Ага. Туди, Антоне, нараз шуруй у кушницю купуватися хижу. Київщина і полтавські діалекти ввів стандарт пан міністр Радянської України Скрипак. Ага. Окей. Мигалю, ти ж читав «Я не їду» Котляревського. Вона має такі слова, що літературно нічого такого і немає. Я читав «Я не їду» Котляревського, або мені видно, що я читав уже її адаптацію до літературного стандарту в школі. Я безумовно не читав «Я не їду» Котляревського в оригіналі. Не так давно мені було інтересно, як писав оригінали віршів Франко. Я знайшов був в інтернетові, то було, домак не так, як то було репрезентовано в школі в книжці. І мені видно, що це велика хиба, бо в школі нам указували адаптацію тих творів. Мені видно, було б файно, якби робили, дуальне порівняння. Ось тут є, як писав автор в оригіналі, а на другій сторінці адаптація до літературної норми нижньої, до державного стандарту. Бо подащо, може, чиля не буде знати, або треба видіти, як воно було. Бо кіть ми то не видимо, то вже є брехачка. Бо Франко так не писав, як то тепер у книжці вказує. Йдемо далі. Маємося любити, як японці се відносять до своїм діалектам. У Японії безумно много мені інтересно. Або там се ніко свого діалекта не ганьбить. І це мені се видить є саме ліпше, що там гонно бути. Йдемо далі. Роберт показував відео староанглійську мову та сучасну мову англійську. А за якого Роберта кажете, кіть не секрет?
Удокладняємо. Кушницю купити можна, Закарпаття не. Може так. Тільки не скрипак, а скрипник. Угу. Для початку треба буде дещо зробити, бо потім дім купити. Угу. Нич, іду раз гет, пак в записові допозирав. Майтеся вшитки, файно дякую. Красно дякую, Руе портал. Радий, ож зайшли сте. Ще з вами вийдемо. Ідемо далі. В оригіналові відео, що у Котляревського много росіянізму та й цілі куски на латині. Не знав, це, Котляревський писав, добре тямлю, у 1790-х роках. Так ото було? А ну, чекайте, мушу проникати. Котляревський писав Енеїду майпізно, у 1842 році пише мені. Я не годен оповісти, накільки в нього там було много росіянізму, бо може подекотрі словні форми просто були єднакі на той час. Може вони теж були продуктом натуральної еволюції того діалекту. У тому би се треба май детально пограбати. Я би тут не то. Йой, вже не тяжко говорити. Вже годину, а 46 минут із вами приказував. У Котляревського інше написання ще й тому, що він писав російськими літерами. Тоже гонно бити. У Норберта. Не у Роберта, а у Норберта було відео із порівнянням староанглійської бесіди, бо то було намного старого формата, який то за що тепер казав. Я тепер казав, що написання нинішньої англійської є приблизно, як була англійська 500 років назад. А то, що се вказувало в тому відео, то було найбуде 1500 років назад. То було ще глибоко. Там ще були такі звуки, котрих тепер у англійській бесіді вже не є, бо вони се упростили, просто перейшли, золялися в ім'ї букви. Добре. Знову шрифтується Енеїда по-русинськи. Ого. Інтересно, Бакося взяв за таке читаве товмування. Там дуже много роботи. Ідрас Ой, господичку, перебачте, я вашого ім'я не волошин вичитати. Ідарс Акбутінс. Терве Кайкіле. Я се так гадав, що ви се зо мною поздоровкали, та я се теж з вами поклоню. Доброго здоров'ячка. Русалку лісову в музеї намагався прочитати. Там тяжко було. Угу. У білорусів є своя Енеїда. Гонно бити. Та тільки вже є подайкий усталений літературний стандарт, та чинити тлумачення таких творів много легко. Перші 3 частини поеми були видані в 1798 році в Санкт-Петербурзі без відома автора під назвою Енеїда на малоросійський язик. Даже так. Видите, історія много інтересна, і ми собі думали. То було майсько. Я се якраз тямив, що було в 1790-х роках. А чого тоді нагуглив 1842-го? То вже було перевидано. Ясно. Добре. Та видите, що було видано у такій редакції. Інтересно. Переліціо. Перше офіційне видання 1842. Добре. Чуєте? Ви мене видав, перебачте, або я вже буду потихеньку сохраняти, бо я вже вижу, що я не беру так активно приказувати, як то було годину назад. Мені ся полюбило. Радий був з вами заприказувати. Радий був, що було у вас тільки звідань, тільки вам всього було інтересно. Самим се дознав подащо новое.
Я вам безумно пак після цього завержу у коментарях закріплений коментар, де будуть відкликування за того історика, за котрого вам казав, та й за того історика, котрий їм казав, та й ще, що б хотів ще завречі. Добре, у мене вже не фунгує голова, перебачте, дуже много говорю. Я пак то все, що споминав за стрім, та постарався в один коментар туди запхати, він буде закріплений, та будете го не там знайти матеріали, котрі вам будуть на хосен. Ну, всім красно дякую, дуже радий був вас видіти. Надіюся, вам це теж полюбило. Ще се з вами увидимо. Чекайте нові відео. Майтеся фест!